А зараз фактично на якому напрямку, яка там ситуація, як минула ніч? Так, і знову підводить нас. Слава Богу, ніч пройшла спокійно. Ми підготували добрі штурмові дії. Зараз на задачі, ми під Бахмутом. Все тихо, спокійно, в умовах війни, самі розумієте. Я чую, як у вас там тихо, звичайно, на фоні. Да. Ну, я маю на увазі, ми до цього звикли, але все стабільно, все під контролем. Я дуже хочу найбільший меседж сказати, щоб люди менше дивилися саме новини, які нагнітають. Все під контролем, батальйон «Свобода» та інші військовослужбовці тримаються під контролем, так що хвилюватися нема чого. Відбуваються штурмові дії зі сторони супротивника, працює їх артилерія, їхні піхотні засоби, але ми даємо гідних люлей, тому хвилюватися нема чого. Так, дуже вам дякуємо за вашу роботу, хлопці. Величезна подяка. Зараз звертаюсь до всіх, хто нас у Ютубі дивиться. Будь ласка, напишіть хлопцям слова підтримки. Це буде дуже таке найменше, що ми можемо з вами поділитися цим теплом і цією подякою. А пане Володимире, натомість ми бачимо, що російські пропагандисти, от з травня вже, я не знаю, скільки там, 5-6 разів вони заявляли про те, що нібито брали Бахмут. Натомість, що ми бачимо, що щось зараз кажуть про невеличке селище Кліщів. Біля цього міста. Яка зараз там дійсно ситуація? Що то за Кліщіївка? В Кліщіївці, ну, це маленьке дійсно селище під Бахмутом, за яке борються наші військовослужбовці. Справа в тому, що наша задача, бо це наша земля, ми стоїмо за кожен клаптик землі, за кожен метр, за кожен кущик буквально. І вони хочуть виставити це як велику перемогу будь-яке селище. От тому пропагандисти включають будь-які свої засоби, на які вони здатні. От, але в принципі все контрольовано. Там дійсно ситуація не дуже проста, але взагалі на війні немає простих ситуацій. Тому все під контролем, як в принципі і на солідарському напрямку. Вони йдуть гарматним м'ясом. Їм байдуже, скільки людей туди посилати. Задача в наших підрозділах українських трішки інша – зберегти особовий склад, бо для нас кожен військовослужбовець – це найголовніше. Так, це дуже, до речі, нас відрізняє від ворога. Ми просто відійти і подбати пам'ять. А так, ми бачимо ті повідомлення від Генерального штабу, від 700 там, до 900 втрати такі в особовому складі. Ворога, ми розуміємо, що якраз на вашому напрямку теж ці втрати є величезні. От, ну, з точки зору взагалі військової якоїсь доцільності, от крім того, що зараз рашисти хочуть показати, що у них багато цього поголів'я, яке вони можуть покласти просто на лінії фронту, ще якась мета в цьому всьому є? Немає жодної. Для них важливо відрапортувати за маленьке селище і зробити з цього якусь велику перемогу. Вони абсолютно, як вам м'яко сказати, пропагандисти – це абсолютні імпотенти, які з будь-якої мухи роблять стягнення. А ми цього зробимо. І я вас дуже прошу, щоб довіряли своїй армії, знали, що в нас все є, в нас є мотивація, в нас є зброя. Дякуючи допомозі, в нас є і важке озброєння. Так що ще трішечки перемога за нами. А так, і дійсно, ми зараз всі говоримо про ті зустрічі, які були серед представників країн НАТО напередодні. Сьогодні Рамштайн, формат засідає. От на фронті які очікування від цих заходів, від цих зустрічей? Абсолютно ніяких. Ми ні на що не розраховуємо, окрім своїх сил. Все те, що відбувається тут і зараз, для нас є надважливо. Якщо щось буде, то це буде чудово. Якщо нічого не буде, то зможемо і так. В принципі, нам ця підтримка дуже необхідна. Якщо вона буде, це збереже набагато більше життів, поверне чоловіків до дружин, до дітей, до матерів, додому, щоб займатися далі своїм звичайним життям.
до якого ми, про яке ми вже забули. От, а якщо ми рухаємося в своєму напрямку, у нас є свої задачі, у нас є те, що ми маємо робити, і для нас це пріоритет. А так, от, до речі, зараз також повідомляють британські розвідники, зокрема, про те, що рашисти хочуть на фронт свої танки Т-14 «Армата», так звані. А, пане Володимире, чи все у вас добре, чи можемо ми продовжувати розмову? Та, нормально. Так, отже, оці танки «Армата», вони дуже, рашисти, ними пишалися, але, я так розумію, їх в бою не побачили. Зараз кажуть, що може бути таке з пропагандистською метою. От загалом, який зараз, як ви оцінюєте, технічне взагалі оснащення ворога, і чи оці їхні можуть дійсно там бути, як вони це називали, гордість, новітня розробка, я не знаю, що воно таке для них? Ну, насправді техніка їх працює тільки з закритих позицій, вони не виїжджають до нас, бо в нас є полювання і великий азарт на них, так що в нас, знову ж таки, є чим їх знищувати, ми до цього готові, ми не зустрічали їх. Я, знову ж таки, хочу сказати, що це більше нічна жахалка, ніж щось серйозне насправді. Так що я пропоную не сильно вірити всьому, що каже пропаганда рашистська, бо це, як на мене, повне. Абсолютний абсурд і обман. Ну так, це дійсно. Ми вже побачили, чого вартують їхні слова. І от, до речі, що вони зараз використовують? Це, я так розумію, артилерія дуже багато у них використовується на фронті. Чи використовують вони якісь заборонені міжнародними конвенціями засоби? Ну, калібри. Вони використовують великі калібри, ті, якими бомблять мирні міста, так само і по лінії фронту постійно працюють їх авіація, працює їх артилерія великими калібрами. Ну і безпосередньо на лінії зіткнення на нулі використовують піхотні засоби, СПГ, АГС, важкі кулемети. От. А вони, все, що в них є, завжди, на жаль, ми все це бачимо, що відбувалося в Дніпропетровську. Це велика біль для нас. От. І це не дозволить їм. Так, зараз будемо сподіватися на те, що зв'язок відновиться. Я поки що додам інформацію. Британська розвідка стверджує, що приватна військова компанія «Вагнер» має у підпорядкуванні до 50 тисяч бойовиків, які задіяні у війні в Україні, таким чином стала ключовим компонентом військової кампанії РФ. Ось такі дані від розвідувального огляду Міноборони Британії. Пане Володимире, чи чули ви, що, от, власне, я сказала, британська розвідка каже, 50 тисяч вагнерівців зараз задіяні у війні проти України стали ключовим компонентом військової кампанії РФ. Що можете про це сказати? Дійсно, наскільки це важливий компонент? З перших днів, коли ми приїхали сюди під Бахмут, ми мали зіткнення безпосередньо тільки з вагнерівцями. Тут не було регулярної армії, і по даним нашої розвідки, 80% цієї сволоти на нашому напрямку вже знищено. Тому вони завели регулярні свої війська, так що вони насправді абсолютно примітивні, або ми їх б'ємо, або свої їх б'ють, якщо вони не будуть йти вперед. І насправді було по 15 штурмів на день. Це було дуже непросто, але тримали. От, зараз зайшли регулярні війська, вони не такі, скажімо так, сміливі, умовно кажучи, вони не йдуть вперед великими силами, в них немає зеків, які були у вагнерівців. От, і дійсно для них це була розмінна монета, вони не стидалися цього, йшли, ну, багато разів мінялася тактика, це довга розмова, я б вам трішки більше розказав, але тим не менше ми їх знищили, і наразі 20% на нашому напрямку є ПВК «Вагнер», а все інше – це регулярні війська РФ.